Пінкі-вінкі. Дуже подобається мені цей сорт. Ви знаєте, я от таких фертильно-стерильних, ну, з гортензій, ну, не сильно полюбляю. Мені більше подобаються от такі, щоб вони були набиті такі шапки, щоб в них руку не просунеш. Ну, іменно пінкі-вінкі, це настільки красивий. У нього оце така бубочка, він така... Шляпка така в нього дуже-дуже така цікава. От, така. І він ось у мене штамбом зроблений. Просто обожнюю. Я просто вам рекомендую його мати. Він і кущем дуже гарний. І взагалі він так тримає пагони. Вони просто зв'язані у мене трошки. Ну, знаєте, як для перестраховки. Але ж тут пагони в нього, вони такі моцні. Так він тримає ці квітку носи, що... Вони не лягають нічого. А в самому кущу, якщо кущі знизу йде, то вони просто такі стоячі, він як ото рюмочка стоїть. Просто рекомендую. Пінкі-вінкі. Так. Френсам. Самарська Лідія. Фрамбозіні. По-разному вже. Три назви в неї. Ну, в народі, як то кажуть, всі знають Самарська Лідія. Сонце таке, бачите? Червона-червона. Така, як буряк в розрізі варений. Красивенна. Подобається мені. Але після цього такого літа жаркого згоріли геть листки. Бачите, геть обсипалися, я їх... Геть згоріли вони, ці листки. Дивіться, бачите, які? Геть згоріли. Але ж, знаєте, оце в них... Тут вони ці листки в неї червоніють по бокам. І бачите, вони чогось закручуються. Це в неї такий один із меркурів. Такий ободочок іде червоне-червоне листя. Але бачите, на сонці вигоріло геть. І вона така дуже-дуже червона. Але теж трохи підгоріла. Так що теж рекомендую. На газоні дуже гарно виглядає. Ще хочу посадити один кущ собі. Там в друге місце із-за кольора. Просто дуже гарно. Стробері блосом. Ну, вона мене чогось дуже погано червоніє. Ну, це кущ з Голландії. Він теж, бачите, підгорів трошки. Може, із-за того, що він тільки посаджений в мене в прошлому році був. Ну, йому років 4. Кущ уже такий великий. Квітки великі, але щось вони не сильно красяться. І бачите, такий він гарно дуже. Тримає пагони теж. Буду і обріжу її. Дуже обріжу. Прямо на одну бруньку обріжу її всю. Щоб вона викинула великі пагони. І сформую її десь приблизно 6 пагонів. Більше не дам. Щоб було 6 квітконосів. Ну хай 7. 7 буде квітконосів. І все остальне виріжу, щоб вона мені дала рівний кущ і рівні бутони на слідуючий рік. Все, бачите, ще один квітне. От, так що, дуже-дуже гарна вона. Така, дуже рекомендую. Стробері блосом. Геркулес. 100% не можу сказати, що це геркулес, але я думаю, що геркулес. Гарно він виглядає, червоніє, бачите, який він. Шапки тримає дуже плотно. Дуже гарно стоячі пагони. Дуже листки обгоріли. На прямому стоїть сонці. Молодий кущик. Ну, то, що це геркулес 99%. Може, 1%. Бо я самого геркулеса, чесно вам скажу, вживу не бачила. Це він у мене перший. Купляла як геркулес. Дуже рекомендую. Ну, після цього літа, бачите, таке це літо було жарке, що не сильно можна зрозуміти всю красу волотистої гортензії. Так, купляла як фантом, але це не фантом. Зробила з нього штамп. Він ще викинув порось. Бачите, ще пішли сюди гілки. Така квітка. Рихла-рихла. Це не фантом взагалі. Пересорт. Буду сюди її викопувати. Штамба тут не буде. Сюди хочу посадити фантом.
і сформувати величезне дерево. Так що отак. Але ж бачите, вона якась пустила порозні. Йдуть порозні. Квітку викинула і порозь пішла. Ну таке щось. Але оце так пересорт. Понімаєте, це так люди продають. Може, хто знає, що це за сорт? Буду рада, якщо ви мені скажете. Бо я навіть поняття не маю, що це таке. Оце така красота. Ваніла стробері. Бомбічіська гортензія. Я вже її показувала на YouTube-каналі. Червона стоїть, як самарська Лідія. А то ще й краще. Самарська Лідія, бачите, вигоріла. А ця дуже гарна. Дуже. Я просто от вам її рекомендую. Іменно не ванілу фрайс, а ванілу стробері. Ваніла фрайс, вона трошки по-другому виглядає. Оце її прямо стоячі пагони, вони не лягають. І дуже гарно виглядає вона. Великі набиті шапки. Шапки великі, чезні, сантиметрів по 20. Отакі ось, прям такі великі-великі. Сама перша квітка, бачите, вона вже взагалі посохла. А ці ще стоять. У нас, звісно, пекло це літо, серпень місяць, 40 градусів місяць практично було. Але видержала вона, молодець, умнічка. Дуже гарна. Просто рекомендую. Ваніла стробері. Поляр бір. Медведик. Полярний медвідь. Зробила з нього штамп на два ствола. Скрутила його таким скручений. Бачите цей ствол? І тут зробила йому такий штампик. Але, знаєте, як пішов дощ, він просто як повісив оці уші, повісив оці квітконоси, так він ці квітконоси більше і не підняв. Як на мене, то я не знаю, який з нього штамбік можна робити чи ні, тому що в нього квітконоси лежачі. Вони його опускаються донизу. Я навіть думаю, чи буде він у мене штамбом, чи буде він у мене цей полярний медвідь. Я його більше всього склоняюся до того, що я його обріжу на дві бруньки. Підуть пагони і зроблю з нього тут дерево. Тому що штамбом він мені не подобається. Опустив квітконоси. Але теж він не сильно почервонів, бо тут йому трошки темнувато. Тут у мене ці можжевільники, цілий ряд. Але ж дивіться, рядом кровава Мері, блудо Марія. То червона ж. А він поляр бір, бачите, зелений. Так щоб, сказати, що йому тут сонця не хватає, ні. Так що не знаю. Але може це і не полярний медвідь. Як на мене, то полярний медвідь. Зубчики ці ж є у нього. Тут все є, цей маркер його. Все, зубчики. Бачите, полярний медвідь. І кровава Мері. Блудо Марія, він же Бонфаєр. Бомба. Бомба, бомба, бомба. Бомба квітка. Я даже не знаю, яка вона величину. Дивіться, ось моя рука до ліктя. Сантиметрів 40. Червоний. Набита квітка. Такий, знаєте, точно, що кровавий такий колір. Це тільки почав квітнути, і дивіться, як він украшується зараз. Такий красивий, що я не можу вам передати. Такі прямо стоячі пагони, листочки такі дуже гарні. Це просто я бризкала з желізом. Це все, ось квітка вже обквітла. Бачите, вона стоїть така вже суха. Блудо Марія. Він же Бонфаєр. Так, це в мене в горщику. Це в мене в горщику. Фрейс Мельба, по-моєму. Але теж під питанням. Може, цей Фрейс Мельба. Набиті шапки, дуже гарні квітконоси. Дуже гарна.
Вона в мене в горшку, горщику. Дивіться, як окрашується. Це вже червона. Дуже. Так. Це що в мене? Що ще згляну? Дуже фрейс мельба. Ще одна в мене тут. Це ж їх дві. Це ж я купувала щось там вже. Спочатку одну, потім другу теж в горщику. Це в мене пересаджений з землі пастель грін. Він тільки починає квітнути. Тому що його з'їв гробак. Я його в прошлому році викопала в горщик, і він дуже-дуже хворів. Там взагалі практично корневої не було. Так що, якщо ви дивитеся, що вас з'їв гробак корневого, ці тоненькі сасуючі корінці, не бійтеся, висаджуйте. Садіть в кислий торф, один торф і все. Залийте радіфарму. Я думала, що я його не спасу. І ви бачите, він болів-болів, все-таки наростив. І в цьому році все, він все-таки видав. Але це великий кущ, бо бачите, тут вже які ці стволи були в прошлому році. Гарний кущ був. Але він, бачите, все одно дав в цьому році приріст і буде квітнути. Дуже мені подобається цей пастель грін. Так, це що в мене тут? Не знаю, що це. Коротше, в кущ. Треба подивитися, що там. Але теж зелений. Це щось у мене. А, це в мене щось залишилося без опознавательних знаків. Це теж катон крем. Горщику. Ну, знаєте, в горщику вони, звісно, не дають такого результату, який би хотів мати, як вони дають в ґрунті. В ґрунті він, звісно, дуже-дуже гарний. Просто суперовий. Ну, реально крутий. Буду висаджувати його в ґрунт. Це в мене Pinky Promise. До продажу. Його можна продати, тому що цей кущик мені лишній, дуже гарний. Кущ, кому треба, пишіть. Pinky Promise. Бігрін. Приїхав з Голландії. Теж він у мене вже починав квітнути у квітні місяці. І це він уже такий, бачите, стоїть. Бігрін. Теж рекомендую. Дуже гарний кущ. Це в мене фантом в горщику. Буду пересаджувати його. Так. Дуже гарний, мені подобається оцей фертильно-стерильний Petit Lantern. Прийшов з Голландії, теж я його обрізала, там жильцювала, і на двох гілках він дав одну таку велику квітку, а тут усе буде квітнути. Отакий він фертильно-стерильний, червоніє, перший раз квітне. Будемо наблюдати за ними. Як на мене, то дуже гарний сорт. Приблизно 60 см висоту. Патіго можна висаджувати в горщик, можна робити бордюр. Такі червоні у нього стволи і такі великі листя. Такий моцний такий. Знаєте, кажуть, карлік толстий. Так оце, можна сказати, Petit Lantern. Квіток не покажу вам. Be happy. Приїхав з Голландії. Отака в нього цікава листва. Похожа вона на самарську лідію. Тоже червоніє по краю. Дуже така шершава, як наждачна бумага. Маленькі листочки. І такі були маленькі квіточки. Ну вони взагалі почорніли вже, бо він у мене вегетує. І вже почав квітнути теж у березні чи в квітні місяці. Вже таке чорне стояло, я його просто ободрала вже, бо тому що вже, ну, воно некрасиво. Але дуже рекомендую, і там є ще трошки живців до продажу. Be happy. Дуже саджанець із Голландії. Дуже такий, дивіться, який в нього червоний ствол, і він тільки-тільки починає ось викидати квітку носа. Дуже якийсь пізній сорт. Red Velvet.
Не знаю, не можу вам сказати, но в наявності є. І красунечка Living Milk and Honey. Тоже. Вона перший раз квітне. Фертильні стерильні квітки. Трошечки, бачите, тут і стерильних, і фертильних. І ось, бачите, в них вона така. Ну, вона не дала, звісно, того результату. Ми подивимося на наступний рік, я її висажу в землю. Побачимо, яка вона буде в землі. Дуже така вона гарна. Так, а це у нас Raspberry Pink. Living Raspberry Pink. Така квітка. Це вже вона почала квітнути. Це така вже давно квітне. Не знаю, ще не можу сказати, але будемо наблюдати. Всі новинки, вони в цьому році тільки почали квітнути. Приїхали з Голландії. Ще того результату, що вони можуть показати, ще ніхто не бачив. Ну, побачимо. Це все буде висаджене в ґрунт. На той рік будемо дивитися. Ну, поки вон такий, вон, Raspberry Pink. Living Raspberry Pink. Графіті. Красунчик. Красунчик графіті. Квітконоси по 40 сантиметрів. Подивіться, які. 6 років йому. Має таких 3 кущі. Просто рекомендую. Якщо у вас нема графіті, то у вас нема гортензії волотистої. Це настільки гарно. Це настільки мощний. Це настільки набитий, густий, великий, тримає свої квітконоси, не лягає, дощу не боїться, листва зелена, така зелена, красивий, просто до рекомендації, графіті. Рядом Wim's Red. Спочатку він мені не подобався, а зараз, ви знаєте, подобається. Тоже кущ доволі таки мощний, з червоними стволами, з великими листями. Дуже такий він мощний. І я думаю, що я хотіла її викопати, не буду викопувати. Я її тут залишу, тому що ці метельки, вони мені тут навіть пасують. Вони такі, навіть, знаєте, розряджають. Вони навіть так роблять, знаєте, ландшафтний дизайн чимось таким трошки другим. Тому що в мене в основному такі всі гортензії набиті, оці такі квітконоси, а вони такі ці метельки, і він дуже-дуже такий гарний. Тут роблю дерево з нього, вже рішила, не викопую, залишаю йому життя, як то кажуть, у себе, і зроблю з нього дуже красиве то дерево, між можжевельниками буде дуже-дуже гарне дерево. Так що він серед дуже рекомендую. Рядом Bonfire. Вона ж кровава Мері, вона ж Буду Марія. Тоже почервонів, зробився червоний, просто красун. Ви знаєте, це тільки у вас чи тільки у мене. Тільки починаю знімати відео, починають гавкати всі собаки і всі сусіди починають його дуже громко кричати в себе в дворах. Там я це відео зняла недавно, буквально оце на днях. Ну, да, я трошки тихо говорю, тому що у мене кругом сусіди. Я не можу громко говорити. Я ось зараз знімаю відео, і ці собаки кругом гавкають, і ці люди кричать. Ну, це просто якісь... Куди діться, не знаю. Так що вибачте за трошки, як кажуть, посторонні шуми. Bonfire. Графіті. Тоже 6 років. Красун. Вже йому тут постоянне місце. Хотіла його тут викопати, не буду викопувати. Він дуже-дуже тут мені пасує. Теж роблю з нього дерево. Він в мене буде між туями. Буде таке красиве дерево. Magic Candle. Під питанням. 50 на 50. Ну, це не Magic Candle. Теж купувала як Magic Candle. Буду викопувати. Не знаю, що це. Зелений. Такий ненабите. Може, хто знає, то підскажіть. Бо не знаю, що це таке. Дуже пересорт. І тадам-тадам-тадам-тадам-тадам-тадам-тадам-тадам. Подивіться, яка це краса. Приблизно я маю 1,60 м, і це 1,60 м в 3 стволи. Подивіться, які це стволи. Як мій палець. Такі товстелені. Викинула ще квітку.
Подивіться, яку красиву. Квітка буде просто, не знаю яка, 50 на 50. Тут квітка теж дуже велика. Це перша квітка була величезна. Теж сантиметрів 50. Вже відцвілася. Стоїть зелена. Так, покажу вам. Покажу вам. Він між туєю і можжевельником. Оце такий тонкий, дзвонкий, з трьома квітконосами. Гортензія Pink and Rose. Квіт на перший раз. Отримала з Голландії в прошлому році. Це вона таке видала. Красуня. Просто красуня. Формую тут між хвойними. Сформую її дерево. Метрів 2 буде дерево стояти. Красота. Постригла вже ту її можжевельники. У мене ще один графіті. І бачите, він тут вроді би і на сонці, але він тут не такий червоний. Він тут більше підгорів, бо на нього тут уже пекло, сонце це пекло. Тут у мене сонце на нього падає з 12 до вечора. Але він красунчик. Графіті багато не буває. І теж отак. Та-дам, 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 та-дам. Summer Love. Подивіться, які в неї гіацинтові. Тоже пелюсточки. Така вона теж ще зелена. Тільки почала квітнути. Вона в мене тут раз, два, три на шість гілках. Гілки такі теж, як мій палець. Дивіться, яка там далі квітка. Покажу вам її здалеку. Зараз вам покажу ще одну Summer Love. Бачите, яка? Тоже. То лі вона між туєю і можжевельником сорівнується, хто вищий. Сонця тут їй хватає цілий з 12 до вечора сонце в неї. Але чомусь вона оце така, представляєте? Рівна така, як то поля стоїть. Красива. Квітки такі ж уже великі. Просто дуже гарна. І зараз покажу вам Summer Love ще одну. І ще у мене Summer Love. По мене приїхало з Голландії 2 саджанці. Тоже ці ж гіацинтові листи, ті полісточки, великі шапки. Але дивіться, вона тут яка мала. Приблизно десь 80 сантиметрів. Чому так, не знаю. Даже не знаю, чому так. Рядом Skyfall. Тоже гіацинт просто в цьому році дуже гарно він підтвердив свій гіацинтовий лепесточок. Красун. Нахилився він від Ламлайта, бо Ламлайту 7 років. Він тут як цар. Цар. Просто цар царей. Кущ огромний. Я не знаю, скільки тут бутонів в нього. Бутони такі дуже великі. Сам себе тримає. Подивіться, яка в нього гілка. Як мої пальці. Формую тут з нього дерево. На той рік я вже його підняла. Підняла його, і вже на той рік ще підніму, і буде тут дерево. Звісно, Skyfall переїде. І от там в углу Vanilla Fries. Згоріла геть. Даже не показала свою окрасу. Просто згоріло. Згоріла вона від сонця. Не знаю чому. То лі її не хватає тут простору, хоча її там, може, забор її, не знаю чому, то лі не хватає кислорода, не можу сказати. Чомусь вона тут геть згоріла. Або треба пересадити студова її, або це то, що таке було сильне літо. Не побачила її всю красу, у слова зовсім. Правда, він у мене цей кущ молоденький, в цьому році я його, в мене перший раз квітне, оце таке.
Ванила фрайс. Пінкі проміс. Рекомендую. Шикарний кущик, але єдиний в нього недостаток. В'яне. В мене їх два куща в горшках в'януть. І в'януть оце в землі. Дивіться, Summer Love стоїть нормальний. Всі стоять всюди, даже обрізана древовидна гортензія. Все стоїть в тугорі, а він все одно, бачите, стоїть пов'явший. Вранці тугор піднімається листка. Я вже думала, що там, може, думаю, лічинка їх щось їсть, там, може, це їх лічинка майського жука. Немає там нічого. Але от бачите, єдиний недостаток, чогось йому жарко. І так ціле літо. А так, дуже-дуже гарний. Буду в цьому році його, хочу його нижче посадити і замульчувати, щоб корнева була нижче опущена. Може, йому просто жарко і закорневав близько. Хоча там мульча така в нього там, не знаю. Ну, коротше, буду дивитися. Офелія. Вона ж полістар. Бордюрка. Викинула такий длінний один такий якийсь гілку таку, знаєте, наче не знаю чому даже, і нащо вона її викинула, ну чомусь викинула таку крупну. Буду обрізати її. Приблизно сантиметрів 40 висоту. Вже вона така, бачите, от фертильно-стерильні. Дуже рекомендую. Як для бордюра, вообще просто дуже гарно. Petit Flori. Бордюрка. Для бордюра. 60 сантиметрів, не більше. Вже оцвілася. Така вона цікава. Почервоніла. Дуже цікава, дуже. Рекомендую. Побачимо. На слідуючий рік обріжу низько-низько і трошки я сюди пересажу. І дивіться, ось у мене обрізана древовидна гортензія. Хотіла її викопувати, взяла, обрізала, щоб краще було її, як то кажуть, викопувати, бо вона така була висока, десь 1,20 м. Потім забула за неї. Слухайте, дивлюся, вона буде квітнути, подивіться. Вона викидає квітконоси і буде квітнути. Сьогодні 7 вересня, і буде оце до морозів квітка гарно стоять. Точно так же ось ще одна древовидна. Хотіла її викопувати, і теж вона готується квітнути. Прям такий кущ зробила гарний. Наче, так, знаєте, не викопуй мене, бо я хороша. Якісь такі цікаві ці древовидні. По два рази квітнуть за сезон. Petit Cherry. Показати нема вже що. Осталися одні ці, тому що вона почорніла, геть стояла чорна. Я їх зняла, ці квітконоси. Дуже гарна була, але чому не такі вже не гарні ці квітконоси? Тому що вона мене почала квітнути вже в травні чи в квітні. Вже от квітла там. Дуже. Покажу вам на слідуючий рік. Дуже гарна вона була. Це типа Самарська Лідія, ну це не Самарська Лідія. Вона буде викупуватися. Це теж прийшов живець із Голландії, Petit Star. Ну, як на мене, це не Petit Star. Розвалився геть напросто. Не, взагалі не стоїть і взагалі нічого. Він просто лежить. Я вже його так зв'язала. Кучу порозні викинув. Не знаю даже, що це. Ну, на Petit Star не похожий взагалі. Petit Lantern. Ще один в мене кущ, один горщик я вам показувала. Цей землі. Землі він цікавіший, більш набитіший. Теж така бордюрка, дуже міцні стволи. Дуже мені подобається. Це фертильні, стерильні квіточки. Пахучий, дуже-дуже, прям такий пахучий, що взагалі. Теж переїде він в друге місце. Це в мене тут такий, знаєте, площадка дитячого саду, я завжди називаю.
все, що я отримую з Голландії, сюди сажу, дивлюся, експериментую. Як кажуть, підтверджую сорт, аж потім уже вони мене переїжджають. Ну і дивіться, почала квітнути Рубі Анабель, древовидна. Дивіться, викинула одну гілку, викинула другу, викинула третю, четверту, і всі везде квітконоси. І буде квітнути вже ось одна, дивіться, заквітла. Дуже гарно. Рекомендую. Рубі Анабель, Струнг Анабель. Це дві гортензії, які мені подобаються більше всіх із древовидних. Ну, а це така квітка в неї, яка от квітла, і вона даже стоїть зелена, дуже декоративна. Що в ній мені подобається ще, що вона взагалі не лягає. Вона просто, це вона в мене просто зв'язана, знаєте, для страховки. Але вона стояча. І дуже гарна. Переїде вона в друге місце. Я вже знаю, куди вона переїде. Там буду формувати її гарний кущ. Рубі Анабель. Живців немає поки. Може, на слідуючий рік.